Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 6:37, а ранок дійсно добрий. Боже, ті горобчики співають, кажуть, добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою, ви знаєте. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк, да? От я сьогодні, чесно, встала, так трошки в мене дискомфорт. От і зараз у мене, знаєте, трошки каламбур внутрі. Но, думаю, світу, успокойся, іди охладися холодною водою. Я так і зробила, встала утром, тут ще тако ззаді байдуже, а ця чолка торцком. Думаю, що я зараз голову буду мити? Ні, звісно. Начала вмиватися, взяла, знаєте, дівчинку, ну це не тільки я так роблю, але напишіть мені коментарі. Взяла чолку, намочила, розчоскою розчесала, і дивіться, Андо, вроді тільки ти вийшла від фена і утюжка, правильно, дівчинки? Андо, вона ж трошки мокра, ну зараз поки до роботи доїду, вона висохне, але ще поки що з вами поговорю, вона висохне, тому що на дворі сонечко. Боже мої хорошенькі, ви знаєте, кожне утро просипаємося і говоримо, добрий ранок, хорошого дня, тому що утро ми глазки відкрили, ми їдемо на роботу, так що любі мої, мира і добра. Так, дівчатки мої, мальчики, утро починається з того, що ми виходимо і йдемо на роботу, так? Кожне утро, що встали, глазки вмили чи не вмили, зубки почистили, пішли. Так, дівчатки, ну я все-таки вибрала бордовий цвіт сумки, ну їх дуже багато, 670 чи 680 гривень творять чудеса. Я вам даю шкаф, дивіться, вона в мене повна, тому що я наложила на неї, що ви хочете? Ну, в першу чергу, тут у мене купальник. Тому що сьогодні так до обіду побуду на роботі, потім поїдемо трошки позагораємо. Боже, поки літо є, знаєте, люди приїжджають з усієї країни на море, а ми живемо тут, в тому году раз 3-4-5, може, таке було, знаєте, вийшла Світка погуляти. Так, дівчатки, ви мене обов'язково спитаєте, де ця сумочка я взяла, фірма Віолетта, вона ж творить чудеса, сумок дуже великий вибір. Дівулі, ви питали мене за вчорашнє плаття, за сьогоднішнє. Возле привозу є магазин. Хочете вірте, хочете ні, оце платтячко і вчорашнє, воно стоїть 300 гривень. Воно з бірочкою, дівчатки, 300 гривень творять чудеса. Дивіться ось. Взагалі я люблю такий, знаєте, фасончик трапеція, щоб до мене все болтихалось, щоб воно все провітрювалося. Так що, любі мої друзі, коли ви дивитесь на віч, вона просто висить, це одне. А я прийшла зразу за 5 платчик. 5 платчик по 300 гривень. Дівчатки, я навіть їх не мірила. Отак от накидала дівчатка, каже, ви будете мірити? Кажу, ви що, серйозно? Прийшла додому, кинула в стірку, постирала. Ой, понесла танки, вона погладила. Ну я і утюг, це дві несовмістимі віші. Я все люблю робити. Ну знімати стірку і гладити – це не моє. Так що, любі мої красотулечки, я вже вам казала, плаття можна купити і за 4 тисячі гривень, і за 3, і за 5. Я взагалі просто случайно йшла і думаю, боже, висить. Зайшла, це я там паркую машину, виходить. Дівчатки, я вам серйозно кажу, я купила, по-моєму, 6 платтячок. Ну я їх лише вдівати. Два купила, вони такі з длинним рукавчиком. Да, він длинний рукав, але він свободний. Я взагалі люблю, знаєте, легкий пошив. Я люблю, щоб воно, знаєте, на мені болтихалося. От все, воно провітрюється. От все провітрюється. Так що, дівулечки, 300 гривень творять чудеса. Одним словом. А ще я хочу сказати, дівулечки, да, ми повненькі, да? І опять же, ви думаєте, як це я вдіну балахон, він мене доповнити. І що? А що я, якщо я балахон не вдіну, він мене схудне? Та ніколи в житті. Так що красотульки мої. Оділи платтячко, оділи шортики і пішли загорати. Напишіть мені в коментарі, чи підходить мені сьогоднішнє платтячко і вчорашнє. Ціну я вам сказала, ви хочете вірте, хочете ні, 300 гривень. Дівчатки, я ж не обманю. Ну 300 та й 300, 1500 та й 1500, я ж за свої гроші правильно купляю. Так що, любі мої дівулечки, от я вам прямо таку покупаюся, я, знаєте, воно воздушне. Ні, одна проблема у мене, ви знаєте, я натираю між ножками, ну. Дівчатка мені порекомендувала цей дезодорант Рексона сухий. Творить чудеса. Давайте сьогодні подивимося, як пройде день, я вам все скажу. Так що, любі, мира і добра. Так, любі мої друзі, ну, про платтячки вам розказала, про погоду вам розказала, про свої плани сьогодні розказала, що побуду до обіду сьогодні четверг, та й підемо позаграємо. Виходжу додому, повертаю головочку направо, іде мужчина один. Повертаю, ще раз направо приїхало таксі за кимось. Дівчатки, сьогодні день просто де, обалденно класний. Он, пожалуйста, дівчатки, якщо ви утром не бачили мужчину, заді мене стоїть таксі, у ньому сидить мужчина. Так що, любі мої, мира, добра і позитива. Ваша світулечка летить на свій любимий привоз, на свою любиму роботу, тому що я дійсно люблю свою роботу, чесно. Для мене базар – це все. Слухайте, сама фамілія Базаренко. Вона питає, Базаренко, це у вас що? Я кажу, це моя фамілія. Дівчатки, Базаренко – це моя дівча фамілія, це по папі моєму, да. Так що, мої красотулечки, ваша світулечка, красотулечка, летить на роботу, а потім хочу поїхати тако позагорати, знаєте, як ота курка-гриль, покрутиться. Ну, люблю, я люблю. Для мене сонечко – це все. Іменно лежати. На роботі, звісно, ні. На роботі я хочу також, щоб я тучі розведу руками. І тако, знаєте, нам затягнути похмуренько, знаєте, і прохладненько. Любі мої, 7:10, магазин Віолетта вже відкривається. Добрий ранок. Добрий ранок. Не скучали за мною? Ні. Не скучали? Ні, ми ж вас кожен день бачимо. Ах ти, Сереж, добрий ранок. Так, любі мої, зараз тихо, зараз Сережка все зробить. 7:10 магазин вже відкритий, замітьте, 7:10.
Так, ну починаємо так. Сережка, з чого я хочу починати? Вона мої кульки, дивись. А сумочка, ну покажи мою сумочку красну, такої сьогодні. Диви. Дівочки, я все-таки вибрала красну. Да, Сереж? От бордовий цвіт, це мій цвіт. Давайте я вам покажу. Дівулечки, я все-таки вибрала оцю красну, тому що бордовий цвіт це мій цвіт. Подивіться ось. Ну вона мені пасує. Ну скажіть мені, да? Скільки вона? 670 гривень? Боже, він сказав мені, що він не скучає. Ти що, серйозно? Чесно, виключу камеру, ти камеру виключу. Та я ж тобі щось сказав, де ж ти в мене вже сміятися? Так, дівчатки мої, дивіться, ну магазин Віолетта, творить чудеса, ставив даже от сумочку. Дівулі, я її обожнюю. Дивіться, вона лакова, є тебе вона в магазині? Бо я це. А, так. Да. Дівчатки, я вам зараз покажу, які тут є цвіта. Цвіта тут є різні. Мені, звісно, говорили взяти отаку от сиреневу, допустим, бежеву, олівкову. Ну, дівчатки, я потім ще й до цих доберуся. Тому, дивіться, ви не забувайте, що ці шлюпанці, які були по 850, по 850 вони були? Сережка, 850 вони були чи ні? Так, вони були по 800 гривень, вони зараз, дівчатки, 500 гривень їхня ціна. Подивіться, є в цвітах, є от, ну, у мене, звісно, це так, на мене дев'ятка, да, Сереж? Значить, якщо у вас дев'ятка, ви вдіваєте дев'яточку. Дивіться, ось вони, плетеночки. І ці жовті. Жовті взагалі обалденно класні. Подивіться, як вони красиві на ножки. От опять же, коли ти дивишся на них, коли вони от просто лежать, це одне. Дівчатки, ну коли вони на ножки, це взагалі зовсім по-другому. Подивіться, жовтий цвіт. Так, то у мене не вірікос, як мені писали, у вас вірікос, то у мене тату. Сакура. Боже, дівчатки, що я так загоріла, і особливо жовті, вони так виділяються, взагалі капець какой-то. Так, дівулі мої, от ці от шльопки, Сережка, вони в нас по чому? По 400 гривень. Давай я взую. Боже, вони мені так нравляться, дай мені. Дівчатки, по 400 гривень, вони є всі розміри. Дівулі, вони обалденно круті, чесно. Ви не легко дивитесь, це одне, але коли ви їх узиваєте на ножку, це взагалі все по-другому. Так, ці є в нас. Потім дивіться, по 650 у нас є резиночки. Дівулі, вони обалденні. Дивіться, я вам хочу сказати, на літо до 650 гривень ви можете купити в магазині Віолетті абсолютно все. Не забуваємо, що дуже великий вибір дітської обуви. Та по тулі дітські починаються от якої ціни, Сережка, до якої? От, допустим, бачу, от 400 гривень до 950, бачу, Сережка. До 1000 гривень, подивіться, які босоножечки дітські, дівулечки, подивіться на цих манюнів, який вибір дуже великий обуви. Потім спорт, сумки, дівчатки, ось. Ось, як я кажу, о, якраз ця сумка мені личить під мій образ. Так, дивіться, голубенькі, да? А ти мені дав сіренькі, да? Да. Ну, йдемо, покажу голубенькі, хорошо. Я покажу вам голубенькі, дівчатки мої, значить, дивіться. Ця сумочка, ці тапетулечки, дивіться, от. Сумка скільки стоїть? 670 гривень. 670 гривень сумочка. Дівчатки, подивіться на тапочки за 400 гривень. От 400 гривень. Це у мене дев'ятка? 40. Це у мене 40-ові. Якщо, допустимо, у вас дев'ятка, берете 40-ові. Ну, ще треба пальчики просунути туди вверх. Дивіться, сумочка плюс тапотулечки і виходить, що світулечка, да? Ну, а як мені по-другому говорити? Так що, любі мої друзі, дивіться, магазин Віолетта. Один зразу ви виходите, коли від мене спускаєтесь по ступенькам. Звертаєте наліво раз, наліво два. Тут? Де той? Де? Іди сюди, покажу тебе, де. Цей мужчина, який сказав мені, що я вас, каже, бачу, не радий. Ну, я зараз виключу камеру, я з ним поговорю, ви знаєте, так? Да? Зараз я з ним поговорю. Так, дивіться, не забувайте, начало 8-го магазин Віолетта вже відкритий. Це дуже немаловажно. Потім я, Боже, тут я до вас в обід треба приходити, коли кондиціонері. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Так що, любі мої друзі, подивіться. Або, ну от, класно, напишіть мені, класно буде. Пачки дуже вери. Ну, в мене, ви знаєте, в мене є такі шльопки. Дивіться, 800 гривень. Сумочки по 750. Ви знаєте, що зараз дуже модна плетеночка. Подивіться на ці тапотулечки, на ці сумочки, дівчатки. Плюс хочу показати дуже великий вибір сумок. От такі сумки по 750, ти сказав, Сереж? По 750 гривень, дівулечки. 670 і 650. Оці 650, да? Да, ці 650. Так. Що ти мені, босоножечка, ну давай, да. Босоножка, ну такі ж в мене є. Боже, я ними така довольна, це взагалі. Так, Сережка, ще раз сумки хочу показати. Дівчатки, дивіться, ви дуже великий вибір лакових сумок, олівкові, які ви хочете. Ціна їхня 670 гривень. Потім, не забуваємо, вибор босоножок. Ой, це щось нове таке, а ну диви. Це нові, так? Да? А давай я поміряю їх. Це що, Сережка, дивіться, дівчатки, босоножки по 500 гривень. Зараз я зроблю так, дивіться, отакі босоножечки по 800 гривень. Дівулі, то, що ви дивитесь одне, то, що ви взуваєте на ножку, це взагалі зовсім по-другому. Подивіться, от я позула, я їх навіть знімати не хочу. По-перше, вони дуже м'які. Ви розумієте, дуже-дуже. Хоча, дівчатки, я ж дівчатка пухленька, да, обично ти коли взуваєш таку обу, і підошва сідає. Ні, вона не сіла. Платять 300 гривень, шльопки до 400 гривень, 700 гривень, і плюс сумочка, дівчатки. На 1200 гривень ви обалденно виглядите. Опять же, не важно, скільки воно стоїть, головне то, як воно на вас лежить і сидить. Це того моменту. Я ж спеціально ці з резинкою взяла. Я її спеціально взяла. Да, да, щоб мене Сережка ти. Слухай, вони такі удобні, це як резинки, чи що? А давай другий мені. Вона як стречева ткань. Дівчатки, це стречева ткань, вони обалдень. Скільки вони стоять?
Ой, вони вообще клас. Девочки, я вам хочу сказати, я в них боса. Супер. Ану, дивіться на ножку. 850. Девочки, 850 гривен. Ткань стречева. Вони є вообще в розмірах? Да. Який це у мене розмір? 40. Девочки, у мене 40-й розмір, але я хочу сказати, що я даже можу влізти у дев'ятку. Ні, ну вони круті, а дивіться під це платічко. Ану, напишіть мені. Сережка, давай мені білом світу сумочку, лаку, лаку, лаку. Я ж лак, для мене лакове це все. Подивіться, дівулечки. Скільки, 850? Да. Подивіться, 850 гривень, девочки, подивіться, як вони красиві на ножки. Ну, ви розумієте, 850 гривень. Так, ану, давай сумочку мою мені. Діволі, ну що, подивіться, та потулечки, суми. Ну, я вам хочу сказати, що я ніколи взагалі начинам з того не комбінірую. Чи сумка зелена, чи сумка красна, чи сумка синя. Ну, вони обалденно круті. Так що, любі мої друзі, фірма Віолетта заботиться про те, щоб ваша ножка взагалі порхала. Дівчатки, 850 гривень, я вам говорю, що вони воздушні, стречева ткань, вони тягнуться. В кого широка ножка, високий підйом і особисто у кого косточка, дівчатки, ви їх взяли, не дивіться на танкетку, вони обалденно круті. Та в той момент, що другий раз ти мене взуваєш, я тобі говорю. Дівчатки, леопард, ви знаєте, що давай, Сережка, ви знаєте, що в цьому году модний леопардик. І, дівчатки, опять же говорю, широка ножка, високий підйом. Вони на, Сережка, ну снімай, давай, дивіться, на ліпучки, отак, раз, два. Боже, дождалася, дождалася, що взуває. Каже, я тебе не радий бачити, я тобі дам, подожди, час, хай. Я ще просто... Радий, чого? Я ще, подожди, не маю час з тобою мати діла, подожди, радий, щас я буду. Радий, я так, бачу, радий, що рано. Я прийшла, ти аж відвернувся від мене сьогодні. Так, давай другий, дівулі, дивіться, скільки не стоїть? 1700. Це кожені? Так. Да. Дівочки, вони йдуть кожені, подивіться. Значить так, вони на ліпучки. Якщо у вас широка ножка, або вам мішає косточка, дівулі, вони круті. 1700 гривень. Значить, ви знаєте, що леопард у нас завжди в моді. Подивіться, як вони на ножки. Не забуваємо, вони йдуть кожені на ліпучки. Ліпучечку ви можете зробити по своїй ножці. На ширшу ножку, на вущу ножку. Навіть якщо у вас вузенька ножечка, і вони вам дуже до вподоби, дівочки. Ви просто їх озули і пішли. Сережка, ну сумку мені дай під них. Яку сумку? Давай коричневу, давай мені цю коричневу. Ну, я хочу вам сказати, що вони круті. Дівочки, 1700 гривень, ну це кожа. Не забувайте, це кожа. Дивіться, хто любить шкіряну обуви, приходите сюди. Так, ну давай, давай, давай мені цю сюди, давай. Та давай мені, я ж не комбінірую. Ну, все одно хочу показати сумочкою. Дівочки, ця сумочка творить чудеса. Значить, дивіться. Хочу вам всім сказати добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Фірма Віолетта працює з початку 8-го, це і все. Мужчина, який мені сказав, не радий тебе бачити, ну він радий чи не радий, а я прийшла. Хочете, не хочете, а я йду. Да, що мені робити? Так що, дівчатки, приходьте, вас тут завжди чекають.